Вітаю, друзі, на зв'язку Львівмедіа. Мене звати Владислав. Сьогодні ми оглянемо пункти незламності у Львові. Наразі в центрі їх діє три. Це на вулиці Ференца Ліста, де ми зараз перебуваємо, на вулиці Сербській та на вулиці Городоцькій. Оглянемо на наявність світла, тепла, інтернету, зв'язку та забезпечення усім необхідним для мешканців Львова. Зараз ми перебуваємо у пункті незламності на вулиці Ференца Ліста. Воно є в укритті, що є перевагою на випадок повітряних тривог. Тут може поміщатися приблизно 40-50 людей одночасно. Як нам повідомляють, вчора, наприклад, тут було близько 20 людей. Найчастіше приходять для того, аби підзарядити свої гаджети, але, звичайно, тут можна зігрітися. Тут доволі тепло, як бачимо, горить буржуйка. Загалом електроенергію на випадок, якщо будуть аварійні відключення світла, забезпечують електрогенератори. Також є питна вода і усі необхідні послуги для населення. Третій раз, як в нас вимикає світло і немає ні опалення, ні інтернету, дедлайни горять, працювати треба. Тому я приходжу сюди і дуже тут і затишно, і тепло, і інтернет класно працює, немає проблем. Також люди можуть випити гарячого чаю або кави та скуштувати печива. Для відвідувачів з дітьми тут є дитячий куточок, де діти можуть займатися своїм дозвіллям. Також цей пункт незламності забезпечений інтернет-зв'язком та телефонним зв'язком. Усі охочі можуть ним скористатися. Я сьогодні вперше тут. У нас дуже часто відключають зараз світло і працювати просто немає можливості, тому довелося оперативно шукати якесь місце, щоб прийти попрацювати і зігрітися хоча б. І так тут чудесно, тут поки що багато місця, є добрий інтернет, добрі умови. Графік роботи цього пункту незламності – це від 8 години ранку до 9 години вечора з понеділка по п'ятницю та від 8 ранку до 8 вечора у суботу та неділю. Отож, ми вже на вулиці Сербській, 15, і прибули до другого пункту незламності в центрі Львова. Опалення тут здійснюється за рахунок конвекторів, яких споживає електрогенератор в разі відсутності світла. Також є можливість випити гарячого чаю чи кави. В принципі, усе необхідне для мешканців Львова тут є. Як нам повідомили, тут одночасно може перебувати 45 людей, але графік роботи цілодобовий. Отож, друзі, ми вже в третьому пункті незламності у центрі Львова, що на Городоцькій, 36, біля церкви Святої Анни. Ходімо дивитись. Ми обладнали два приміщення. Загалом ми обладнали так приміщення, що готові прийняти до 30 людей. На випадок повного блекауту і відсутності тепла у нас є генератор, розведена проводка, щоб люди могли зарядити свої телефони для світла і для обігріву електричними обігрівачами цих приміщень. Так само можна випити чай, каву, печиво, такий невеличкий перекус у нас передбачено. Прийшла підзарядити телефон, бо не було електроенергії вдома, немає зараз на роботі. Мені тут комфортно, дуже приємно. Люди, і, в принципі, є і почитати, і де сісти, і за столом. Ну, тобто, не. Тобто люди можуть тут перебувати достатньо довго в теплі і в світлі. І в будні вихідні ми кожен день, коли звичайна ситуація, з 10 до 11 вечора працюємо. Але якщо будуть ставатись масовані обстріли і масоване відключення тепла і електроенергії, то ми маємо можливість працювати і вночі.